Почнімо з тієї самої старої родинної компанії бубок фірми Монблан, яка перереєструвалася на Росії, де серед співвласників в російських бізнес-реєстрах світяться Сергій Бубка і його брат. Це вона в травні почала офіційно торгувати з окупантами. Так от, 27 липня фірма Монблан укладає угоду ще на 73 тисячі рублів. За ці гроші компанія продає так званому казначейству так званої ДНР пальне. Схема така, як і в попередніх контрактах. Продають талони, які можна використати на заправках Монблану. Ну як, зрада? А от іще. Ще одна стара родинна фірма – спортивний клуб Сергія Бубки. І отут нехай вас не збиває з пантелику назва компанії, бо від спорту, схоже, там лишень тільки слово в назві. Зараз основний вид діяльності компанії – торгівля. Компанія була створена ще в 90-х братами Бубками у Донецьку. У 2023-му вона з тим же складом співзасновників з'явилася в російському бізнес-реєстрі. Ну а в липні почала офіційно торгувати з окупантами. 3 липня. Спортивний клуб Сергія Бубки укладає угоду з так званим медичним відділом так званого Міністерства внутрішніх справ так званої ДНР на постачання гумових кліше для печатки. Ціна угоди – 2250 рублів. Сума угоди копійчана і навіть смішна. Але сам факт офіційних фінансових стосунків з окупантським псевдоутворенням показові.